Одеська область знову стала лідером за захворюваністю на коронавірус. Минулої доби в регіоні виявили 3921 випадок інфікування. Зросла й кількість захворювань серед дітей. 7 лютого захворіли 212 неповнолітніх. Від ускладнень померли 8 жителів регіону, одужали 260. За даними одеських лікарень, на стаціонарному лікуванні у медзакладах міста перебувають 522 пацієнти, з них 356 у тяжкому стані. Більшість із захворілих не встигли пройти курс імунізації. Минулої доби в Одеській області вакцинувалися 4306 осіб. Першу дозу отримали 1903 людини, другу також близько 2000 осіб, а бустерне щеплення зробили 1134 жителів регіону. Таким чином, так звану повторну вакцинацію на Одещині пройшли майже 23200 осіб.